дивися. Отут бачиш, зелене, да? Ми зараз в долині. Он наверху сухе, да? Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. І от знов-таки про зону продуктивності. Ось зелене і ось зелене. Тут просто долина. Ось тут канал іде. Ось іде канал з водою. Полірованні землі. І тут урожайність вища, аніж там, на височині. От вам і все. Змініть зону продуктивності. Її неможливо змінити, колеги. Просто неможливо. Тому що, як було тут пониження, так? Рельєфу. Ви ще не зміните, розумієте? Чому не сітка? Тому що зона продуктивності у вас є. А зона продуктивності – це але взагалі. Успіхів вам! Там сухе, а тут зелене.